ми випустимо в небо кульки, щоб здійснювались мрії веселкові. Випускаємо! Давайте разом усі промовимо. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди і дорослі. Прагнуть миру на землі. Повторюємо разом. Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди. Миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі. І дорослі, і малі. Прагнуть миру на землі. Прагнуть миру на землі. Велика вдячність воїнам-патріотам, які на сході України воюють з ворогом, захищають наш мирний завтрашній день, наші щасливі посмішки. Ми одна нація, одна велика родина, а наша домівка вільна, вільна, незалежна і єдина Україна. Слава Україні! Слава! Сьогодні всі вітають наших першокласників. А чи готові наші малюки стати школярами? А хто знає, що школяр складає у портфелі? Зараз перевіримо.